Друзі, вітаю! З вами канал Maros Life. В сьогоднішньому випуску розповім вам про останні новини в Чехії. Перша новина, з якої почнемо, це новина стосується біженців з України. Не так давно сталися зміни у видачі віз тимчасового захисту. Додали один пункт, якого раніше не було. Точніше, додали один документ. Це документ про надання житла, якого раніше не було взагалі. Тож тепер, друзі, при отриманні візи тимчасового захисту в Чехії потрібно додати наступні документи. Перше – це заявку, тобто формуляр, який потрібно заповнити, раніше про це ми говорили. Також треба мати з собою дійсний закордонний біометричний паспорт, якщо він у вас, звичайно, є. Далі підтвердження, що ви до 24 лютого 2022 року перебували в Україні та покинули територію України внаслідок вторгнення військ Російської Федерації, наприклад, маєте штамп в паспорті, підтвердження про гуманітарний перетин кордону або якийсь інший документ, виданий на ваше ім'я, який підтверджували ваше перебування в Україні. Тепер уже додали документ про надання житла. Якщо вам цей документ не забезпечує антикризовий комітет, тобто та організація, яка вам надає житло безкоштовно, то тоді цей документ не потрібен. Якщо ви приїхали і орендуєте житло десь в якомусь місті Чехії, то цей документ вам потрібно мати з собою. Виглядає він ось так. Це звичайний доклад у заїждженні у бытуванні, який тут, в Чехії, потрібно надавати кожному іноземцю. Його підписує ваш орендодавець, ваш власник цієї там квартири, чи що ви там пронаймаєте. Тобто нічого такого складного немає, але декому це, хто не знає, що це за документ, ускладнює умови отримання тимчасової візи в Чехії. Також з собою потрібно мати фотографію паспортного формату 45x35 мм. Також часто виникає питання, що робити, якщо я не маю права на тимчасовий захист в Чехії, але й не можу повернутися в Україну чи іншу країну. На це все є також відповідь. У вас є можливість подати заяву на отримання візи толерантності на 90 днів у відділенні ОАМПУ. Друзі, не плутайте, будь ласка, віза толерантності і віза тимчасового захисту – це різні візи. Іншими словами, віза толерантності – це біженство. Саме звичайне біженство. Що треба зробити? Це подати заявку особисто. І заявою необхідно додати заздалегідь анкету, яку треба заповнити, та мати з собою марку на суму 300 корун для оплати адміністративного збору тільки у відділеннях чеської пошти. Тобто, йдете на пошту і купуєте марку номіналом 300 корун. Потім потрібно ще принести одну фотографію паспортного розміру 45x35 мм, пред'явити закордонний паспорт, якщо він у вас є, пред'явити документи, що підтверджують наявність перешкоди, яка заважає вам покинути територію Чеської Республіки. Попереджаю, що заява на візу не розглядається на місці, ОАМП тільки приймає ваші документи. Законний термін для оформлення рішення заяви – 30 днів. Повідомлення про результат рішення отримаєте поштою. Якщо ви не пред'явите одну з наведених вище вимог або не сплатите адміністративний збір, такий запит буде вважатися неприйнятим і буде повернений вам. Не забувайте, друзі, що віза толерантності, тобто ця віза біженства, є дійсна тільки на території Чеської Республіки. Після виїзду вона автоматично анулюється. Власники цієї візи не є учасниками державного медичного страхування, також не мають права подати заяву на гуманітарну допомогу і не отримують жодної додаткової допомоги. Водночас ця віза не дає права на вільний доступ до ринку праці, тому для отримання дозволу на працевлаштування необхідно звертатися до одного з відділень Державної служби зайнятості. Так що звертайте на це велику увагу. Це дуже важливо. Наступна новина пов'язана з прожитковим мінімумом. З 1 липня в Чехії прожитковий мінімум зросте на 8,8%. Прожитковий мінімум для фізичних осіб зросте до 4620 корун з нинішніх 4250 корун. При цьому міняється й інший прожитковий мінімум, який стосується іноземців.
Прожитковий мінімум для іноземців зросте до 2980 корун з попередніх 2740 корун. Що це означає? А це означає те, що ті іноземці, які зараз мають довгострокову візу по поз'єднанню сім'ї, наприклад, чи студенти, мають показати з 1 липня при продовженні своїх віз або довготривалого перебування, якщо ви перейшли з візи на перебування, інші суми, вони вже будуть трохи вищі. Тобто, якщо раніше треба було показати на один рік для перебування, наприклад, з 1 вересня по 31 серпня, для дорослого показати 101 380 корун, то тепер треба показати одному дорослому за один рік візи 110 260 корун. Для дітей ця сума в два рази менша, тобто 55 130 корун. Це та сума, яку треба зараз показувати на один рік перебування в Чехії. Так що, друзі, звертайте, будь ласка, на це увагу. Тепер, як ви будете подавати документи на продовження довгострокових віз чи перебування, будуть вимагати у вас такі суми. Для тих людей, хто подався до 1 липня 2022 року, діють ще старі правила. Так що, друзі, на це, будь ласка, ще раз повторюю, звертайте увагу. Це досить важливо для подальшого вашого перебування в Чехії. Ось такі, друзі, новини станом на 1 липня 2022 року в Чехії. Сподіваюсь, це відео для вас було корисним, тож підтримайте це відео своїми лайками. Нагадаю, що всю інформацію беру із сайту Міністерства внутрішніх справ Чехії. Це перевірена вся інформація. Там також є телефон гарячої лінії для біженців. Якщо у вас виникають якісь питання і ви не знаєте відповіді на це питання, то краще подзвонити туди, і вам там уже 100% розкажуть, що робити вам далі. Ну а у мене на сьогодні все. Всім удачі, до нових зустрічей. Всім пока!